Это песня принцесски. Она интерактивная. Вы будете махать то вправо, то влево. Тогда я допустил роковую ошибку и попросил 35 тысяч запорожцев поднять вверх средний палец. Прошу вас, не будьте такими дураками, как я. Песня про принцессок. Супер! Стоим! Держимся! Поехали! «Рука плохого человека» – третя повнометражна платівка групи «Гражданин топінамбур». Третій альбом – не зайвий, ба й більше, з усіх найкорисніший. Бо нарешті показав самим музикантам, наскільки правильно вони визначили ключові для групи слова – шоу, інтернет і ракета. Якщо спочатку швидку популярність групі безпрограшно забезпечувала шоу, то сьогодні в стані нормального польоту їх нарешті тримає ще й інтернет. Всі предыдущі наші альбоми, їх було цілих два, вони пройшли, як нам показалось, незамеченими взагалі. Поскольку мы люди были темные, и в то время, когда выходили эти альбомы, интернет был слаб достаточно и дорого стоил. А сейчас мы стали вовсю выкладывать его, этот альбом, собственно, эту пластинку в интернете, и люди стали слушать. И так приятно, жутко, когда из города Пскова какой-нибудь пользователь активный возьмет да и напишет: «Боже мой, как же мне понравился ваш альбом». Презентація альбому «Рука плохого чоловіка» аж ніяк не означає старт гастролей, як це буває у виконавців, обтяжених роялті, славою, відповідальністю перед фанатами та суворими умовностями світового шоу-бізнесу. Топінамбурське громадянство дозволяє спочатку перевірити нові пісні на публіці, трохи їх зістарити, а вже потім приступати до студійної роботи. Правило, ми вначале гастролюємо з піснями якимись, їх вже в деяких городах і селеннях хорошо знають і навіть підпівають, а потім такі: «Ну когда же, уже когда? Я хочу слушати це в плеєрі». І ми записуємо потім і даємо таку можливість. Таким чином, з 10 пісень третього альбому шанувальники знають щонайменше 9. А дві композиції вже посмакували не лише на вухо, а й на око. «Вибори» Чікуїта отримали візуальне втілення. І я йду, щоб віддати свій голос за такого піджака. І я йду, щоб віддати свій голос за такого. Зйомки кліпу на пісню «Чікуїта» могли б увійти до Української книги рекордів Гіннеса за кількістю з'їдених бананів. Але обділений плодами цієї азіатської трави вокаліст Роман приховав офіційні результати. Ви знаєте, я розраховував з'їсти значительно більше бананів. Купив вчора банан, положив його в карман. Чікуїта, Чікуїта. А пісню «Вибори» музиканти забороняють вважати злободенною одноденкою. Вона з'явилася задовго до Майдану Манії і, скоріше, є узагальненням, а не конкретикою. Ми ж її, коли придумували, що політична ситуація, вона якби була, ну, такою... Состояние анабиоза, да, или как сказать? Поэтому вы ни в коем случае не думайте, что мы какой-то этой песней висказуємося в сторону одного чи другого лагеря. Найчастіше веселу сімку топінамбурів запрошують до участі у дорослих програмах, тоді як справжня цільова аудиторія їхньої музики зовсім не там. Діти і старики, я не знаю, чим обусловлено це, чому ми так нравимся дітям. Діти улыбаються, старики пускаються в пляс. Небывалое зрелище. Діти, ну, видимо, ми хороші. Раз дети же не чувствуют, дети. Плохой человек или хороший. И ложа не чувствует, вранье не чувствует, а мы не врем. Деякі представники старшого покоління долають не одну тисячу кілометрів, аби прикластися до живильного джерела творчості групи «Гражданин топінамбур». Ходил такой слух, что вокалист группы «Скорпіонс», который тоже, как вы понимаете, является... Выступает в кепке. Он на своем неломаном английском спросил у ребят: а что там за... Саня, там вот. И мы, когда услышали это, радовались 3 дня. Чому альбом називається «Рука плохого чоловіка», кожному слухачеві доведеться з'ясовувати самостійно. Нам подобається версія, тому що обкладинка вийшла гарна. А це вже половина успіху, якої досягали непросто. Ми проводили кастинг, і кожен учасник ставив руку, і у деяких, ну, хто мізинець кривоват, то
боже мой, чуть не сказал, то большой палец слишком велик. А вот эта самая идеальная рука оказалась у бас-гитариста, самый свежий овощ. И вот он приложил, и сразу всем все стало ясно, и запечатлили его руку. Его линии жизни здесь вот. Ну, хироманты поймут, какой зашифрован смысл потаенный. До речі, кінцівка басиста Максима Грусевича відбилася не тільки у дизайні обкладинки. Звукорежисура, зведення і мастеринг – теж його рук справа. Бас-гітара, клавішні і перкусія – також він. Здається, обійшлося не без запасної пари рук. І завдяки цьому, зокрема, третій альбом вийшов такий, як вийшов. Інноваційний. Не похож на гражданин Топинамбура. Как-то появился какой-то яркость, какой-то драйв, какой-то роком каким-то настоящим запахло, понимаете? Более ярко, динамично, профессионально. З напівоголеним торсом готові виступати поодинокі зухвалі учасники гурту. Фронтмен Роман світити принадами на передньому краї не збирається, тому охоче приймає у дарунок предмети гардеробу. Даріть кепки. Дарите кепки, потому что с зелеными рубашками я вообще склонен к полноте и можете не угадать, а голова, она не растет. Жарти жартами, але дарувати артистам перш за все треба увагу, любов і захоплення. Від такого добрива вони рясніше квітнуть і живуть довше. А ще дніпропетровські музиканти охоче приймуть у дарунок просторий концертний зал. Адже під час виступу групи «Гражданин Топінамбур» постраждали ті, хто не протиснувся. Супер, спасибо!